наших споруд доби модернізму. Подивіться, наскільки тут надзвичайно. Проєктом працювали Авраам Ялецький і Авраам Ялецький, архітектор Львівський, а інтер'єр, дизайн інтер'єру створювали Адер Пачук та Володимир Мельниченко. Власне, ми фонд захисту культурної спадщини Адер Пачук та Мельниченко опікуємося, творимо мистецтво Адер Пачук та Володимир Мельниченко. І, власне, через це ми опинилися тут. Коли ми дізналися, що власники автовокзалу змінилися, тобто автовокзал перейшов в приватну власність, ми спочатку дуже занепокоїлися, але вийшовши потім на контакт, стало зрозуміло, що власники хочуть залишити і зберегти мозаїки, що знаходяться всередині автовокзалу. Більше того, вони органічно, вони повинні були архітектурні проєкти, органічно вписали ці мозаїки в сучасний інтер'єр. Стан збереженості був незадовільний. В першу чергу через те, що пройшов час, 60 років будівля активно експлуатувалась. Звичайно, були певні проблеми з зв'язком мозаїки з основою, були певні проблеми з забрудненням, дуже великі. Тобто з кожної колони ми виколупували, всерйоз ми не рахували, в середньому там 4-5 жувальних гумок замість камінців. Хтось виколупав камінець, став жувальну гумку. Фарби дуже багато, просто затерте, банально засмальцьоване воно було. І самою великою проблемою, звичайно, було те, що існувала ймовірність осипання мозаїк, необхідно було їх укріпити. Це стосується, в першу чергу, декору на колонах і декору по стіні з викладеною плиткою. А от що стосується пано, там були проблеми характеру, невеличкі втрати камінців. Хтось з цікавості відколупав собі сувенір. Ми розробили всю методику реставрації. Тобто спочатку ми її випробували експериментальним шляхом, після чого втілили власне життя цей проект і відповідали за всі техніко-технологічні особливості роботи. Також ми виконали укріплення колон на всіх поверхах, 44 колони загалом. Виконали реставрацію декоративних панно, як найціннішої частини внутрішнього оздоблення в приміщенні Київського автовокзалу. Для всього Києва, для відвідувача вокзалу,